перевіряти суддів на поліграфії, моніторити роботу тих судів, працівники яких попалися на хабарі, та невідкладно проаналізувати діяльність Верховного суду. Це лише кілька новацій, запровадити які пропонує група народних депутатів на чолі із головою Комітету парламенту з питань правової політики Денисом Масловим, який зараз з нами на зв'язку і з яким ми про це і поговоримо. Пане Денисе, я вас вітаю. Вітаю, студія, вітаю глядачів. Розкажіть нам детальніше про ті законодавчі ініціативи, з якими ви та ваші колеги виступили, і ключове про їхню мету. Ну, давайте одразу з мети почнемо. Мета була чітко висловлена і в заяві Верховної Ради, і в рішенні Ради національної безпеки і оборони, і відповідно в пояснювальних записках до цього законопроекту – це подолання проявів корупції в системі правосуддя, в першу чергу, і зміцнення довіри і авторитету судової гілки влади в суспільстві. Якщо простими словами, щоб люди більше довіряли судам. Ну, от те, що я читала, зокрема, пропонується перевіряти суддів і кандидатів на суддівські посади на поліграфі. Але ж сам поліграф і його дослідження не є навіть доказом у суді. То наскільки це тоді ефективний метод? Тому що воно звучить так яскраво, але по суті своїй. Будь-який кандидат потім піде в суд і доведе, що це була нерелевантна перевірка, результати нерелевантні. Давайте спочатку почнемо. Що стосується кандидатів на посаду судді, потрібно розуміти, що перевірка кандидатів на посаду судді і застосування поліграфу є цілком виправданим. Більше того, на сьогоднішній день в Україні і так застосовуються опитування за допомогою поліграфу при проведенні конкурсу і доборі кандидатів на різні посади. Це і Бюро економічної безпеки, і Національне антикорупційне бюро України, і використовується Національною поліцією. Так що на стадії доступу до професії тут немає нічого нового навіть для України. Ну, більше того, про це є і міжнародний досвід, і Молдова, і Литва, і є застосування поліграфу і в Польщі, і в Британії, і в Сполучених Штатах Америки на різних стадіях. Так що в питаннях, що стосується на стадії доступу до професії, це абсолютно виправдано і правильно. Що стосується діючих суддів, то передбачається поданим і зареєстрованим законопроектом можливість застосування опитування за допомогою поліграфу в різних процедурах, там і під час моніторингу роботи суду, і під час там дисциплінарних проваджень може бути. І тут є і запобіжник такий, що це здійснюється за рішенням Вищої ради правосуддя. А Вища рада правосуддя – це орган судової гілки влади, вищий орган суддівського врядування. Тому абсолютно нормально, коли орган зсередини судової системи може прийняти такі рішення. Тут немає впливу ані виконавчої гілки влади на цей процес, ані законодавчої. Так що стандартам незалежності суддів це повністю відповідає. Що стосується доказової сили, в законопроекті, оскільки ми дуже ретельно досліджували досвід застосування поліграфу в світі, то там передбачено, що опитування за допомогою поліграфу дійсно не є і не може бути просто самостійною достатньою підставою там для застосування відповідальності дисциплінарної чи будь-якої іншої у вигляді там звільнення і так далі. Але опитування за допомогою поліграфу це є джерелом інформації, одним із джерел інформації, поряд з іншими, там, інформацію суддівського досьє, там, інформацію по скарзі поданим, там, інформацію від громадськості, від державних органів і так далі. І Вища рада правосуддя може призначити проведення опитування за допомогою поліграфу для того, щоб з'ясувати ті чи інші питання і оцінити результати опитування наряду з іншими матеріалами, з іншими доказами. Тобто, як допоміжний матеріал або такий, що може підштовхнути до розслідування в якомусь іншому напрямку або підтвердити правильність напрямку розслідування. Ви також пропонуєте моніторити діяльність і Верховного суду, і інших суддів, де є питання до доброчесності. Хто цим моніторингом займатиметься і що буде після того, як перевірили, подивилися, і що далі? Давайте, для чого це в першу чергу було зроблено? От дивіться, у нас інколи з'являються і в засобах масової інформації, в інформаційному просторі, да, інформація від правоохоронних органів, і там різні записи, відео, аудіо,
які можуть свідчити, що в корупційному правопорушенні може бути задіяний не один суддя конкретного суду. Да? Але повідомлення про підозру вручається одному. Ну, бо правоохоронні органи в межах там, кримінального процесу можуть вручити повідомлення там, одному судді, по іншому в них немає там, належних там, достатніх доказів. Але у суспільства цілком резонно виникає запитання, коли про це озвучують і самі правоохоронні органи, чи то в засоби масової інформації проливається інформація, да, з записами і так далі, чи просто обставини свідчать, що можуть бути більше суддів задіяні. Це дискредитує роботу і конкретної судової установи. Саме цією метою, для того, щоб відновити, швидко відновити авторитет конкретно і судової гілки влади, і конкретної судової установи, і для того, щоб громадськість отримала відповіді на свої питання і могла довіряти іншим там суддям цього суду, ми передбачили, що Вища рада правосуддя може провести перевірку всіх суддів такого суду. Ага, на предмет допущених дисциплінарних порушень, на предмет достовірності підтвердження джерел походження майна. Це оперативний захід, який має швидко реагувати на такі запити суспільства. Зрозуміло. Тобто це не каральний такий механізм, а скоріше балансуючий для того, щоб люди не втрачали довіру до органу, якщо один з його представників повів себе недоброчесно. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Це був Денис Маслов, народний депутат України, голова Комітету парламенту з питань правової політики.